І ти відчуваєш той шелест травички, листя, а ця роса прилипає там до ніг, охолоджує твої п'яти, стопи. І ти такий проходиш, цей вітерець, сонячне проміння, туманчик легенький такий. Тобто, щоб це все відчути, і вона мені каже от про насіння, і насіння соняшника, наприклад, я гарбуза, я зараз буду говорити не про льон там, чи інше насіння, чія, чи годжі ягоди, тобто я не буду говорити зараз про це, я говорю про насіння соняшника і гарбуза, які в нас в Україні дуже поширені. Саме так. Не збивати більше підшлункову, бо ти розумієш, що зараз твій стан, твоя поведінка, вона залежить від того, як ти харчувався там тижня, два-три тому. Так, все, погнали. Сьогодні тема дуже цікава. Розкажу вам одну історію, коротку історію, таку дуже захоплюючу. Представте себе в молодому віці. Так? От вам 16-17 років, ви починаєте свій шлях у доросле життя. Перед вами чашка тепленької, запашної, ароматної кави. Ви прокинулись зранку, близько 4-5. Повні амбіцій, повні натхнення, повні стимулів. Я тоді писав книгу, це було Берегово, Закарпатська область, прекрасне місто, прекрасні люди. Кажуть, що це місто страшне, кажуть, місто там багато циганів, всюди люди є люди. Та? Я вже побував в багатьох країнах, і я бачив, як живуть люди по-різному. Та? Я занурювався в цей день, в цю годину, в цю секунду, з кожним подихом я розумів, що я живу. Я пив ту каву, я наповнювався написанням книги, я не був голодний, я не шукав, що поїсти, мене не хвилювала їжа в ті моменти. Мене було написання книги, обережно ця книга може зробити вас багатшими, яка зараз по Україні просто розповсюджується для того, щоб підтримати мотиваційно людей, які деколи впали. До чого я це все веду? Знаєш, багато хто мені пише, от сьогодні я зловив 3 повідомлення, Ростику, візьми мене зараз, мені треба терміново підняти енергію, життєву енергію. Я хочу, щоб ви зараз чітко відслідкували, якщо це енергія, яку ви хочете підняти, якщо це не внутрішній запал, тобто якщо вас нічого не веде, крім того, що налагодити харчування і тренування, вам потрібно ще трішки розібрати, що ви хочете. Я писав свою першу книгу, розумієте? Писав свою першу книгу з таким захопленням, з таким захватом. Всім привіт! Привіт-привіт! Я був просто максимально цілеспрямований і наповнений. Тому неважливо зараз робити, знаєте, крайнього, та? От є крайнє, там харчування в мене погане, там, чи в мене погане тренування. Всюди має бути баланс. Я сьогодні, звісно, буду говорити про харчування, так як я євродієтолог, і моя місія проводити вас до вашого потенціалу, до вашого тіла, того, яке можете досягнути. Дехто мені каже, Ростик, мені того всього не треба. Я кажу, а ти вже це мав, щоб говорити про це? Ти вже мав здорове тіло наповнити, ти вже привертав увагу великої кількості красунь не тому, що в тебе дорога машина, а тому, що ти, як людина, привабливий, життєрадісний, наповнений, наповнена. Ти привертаєш увагу, ти стаєш такою людиною зразком. О, там є, знаєте, такий мікроелемент щастя, тому що кожен з нас хоче бути зразком для когось. Ну от поставте плюсики, пролайкайте, якщо ви любите бути зразком для когось. От ви хотіли би когось надихати, ви хотіли би створювати якісь такі умови, де люди починають отримувати такі результати, що вони до сліз вам вдячні. Але щоб цього досягнути, потрібно мати великий баланс. І я тут на тому шляху з вами, щоб підтримати вас, зробити це просто. Зараз стільки дієтологів, стільки нутриціологів, ти дивишся
Вони б'ються за якусь етикетку на сирі, вони б'ються за якусь етикетку на молоці. Срав пес, ви куди ви взагалі дивитесь? Таке враження, що це бот, якому нав'язали якусь систему, і той бот тобі продає це дешево. Сертифіковані, ліцензовані Європою дієтологи, я спілкуюсь з ними, а це тверда поверхня, по якій просто можна, ну не знаю, прокотити, знаєте, оцей каток для асфальту, і нічого не зміниться. Має бути гнучкий дієтолог, щотижня відкриття різні щодо певних продуктів, шкоди певних продуктів, та? Молочні продукти. М'ясні продукти, продукти харчування. Ви думаєте, що овочі – це так прекрасно? Ви думаєте, бути вегетаріанцем – круто? Я веган, сироїд в раціональній формі. Але це небезпечно. Ти не зможеш це повторити зараз, прямо от в цей момент. Бо ти зробиш собі лише шкоду. І я поясню, чому так. Розумієш? Добре, давайте так. Коротко я повернусь до вас. Як мене чути? Друзі, ану, поставте, будь ласка, сердечка, ото лайки, що ви там любите ставити, тиснути, клацніть там пальчиком. Зайві калорії, давайте, палимо калорії, лайки, коментарі, давайте, щось там клацніть, вже мозок активується, вже піде по циклу Кребса спалення вашої глюкози, утворення АТФ, аденозин трифосфату, вже будете худіші, вже будете стрункіші, вже от від сьогоднішньої трансляції. Поставте лайки, якщо мене чуєте добре. Чути, видно мене, все окей? Я завжди розглядав систему харчування як систему, а люди розглядають харчування як щось виключити, щось включити, так? От я відкриваю одну статтю. Стаття, щоб ви розуміли, я більшість інформації беру на сайті The Lancet, тобто це не всесвітній, скажімо так, ну, Європа і Америка його використовують. Це медичний журнал, в якому публікуються певні статті. От ви можете подивитись. Я, можливо, навіть прикріплю в Ютубі, в Лозі, прикріплю лінк, щоб ви подивилися. От я сьогодні буду говорити про одну статтю з цього журналу. І що вони нам кажуть? Кожна п'ята людина у світі помирає від нездорової їжі. Добре. Я, наприклад, можу сказати, що це класна ідея для статті. Хто з нас хоче прожити довше? Підніміть руку. Хто з нас хоче прожити довше і якісніше це життя? Хто з нас хоче прожити так, щоб використати своє тіло на максимум? Підніміть руку. Я хочу. Не знаю. Хто ще хоче? Поставте лайки. От ви можете ставити лайки. Хто з нас хоче прожити? Але знаєте, в чому проблема? Ми дуже сильно концентруємось деколи. О, знаєш, там зараз дефіцит цинку дуже серйозний. А, зараз тут дефіцит магнію. Ось в Америці там дефіцит магнію майже 90%. Боже, як там люди живуть, так? Але ж ці дефіцити також сформовані перегином інших мінералів та нутрієнтів. Про це треба думати. Тут треба пам'ятати про це. Добре, давайте пройдемось по статті. Нездорове харчування щорічно забирає життя 11 мільйонів, стверджують вчені цього ж самого журналу. Добре, клас. Один з найбільших і престижних дослідників, та, ну, саме от журнал Lancet, каже, що щоденний раціон на це впливає прямо. Плюс додаткові наркотики, та? Там, типу куріння, алкоголь, ну і всі інші там глибокі. До речі, зростає зараз наркотична залежність. Я говорю зараз про героїнову, морфінову, багато залежностей. Треба бути з цим дуже обачним. Але харчування стоїть на першому місці. Розумієте, про що йде мова, так? Добре, ми з харчуванням зараз будемо розбиратись детальніше. Готові? Ви готові розбиратись з харчуванням? Ось. Вчених цікавило, не проблема ожиріння. Розумієте, не ваш жир там на боках, який не подобається вашій сусідці чи сусіду, чи можливо просто ви думаєте, що люди на це лише звертають увагу. А неправильне харчування, яке завдає шкоди серцю та викликає рак. Ну, щоб ви розуміли, ішемічна хвороба серця – це одна з топових хвороб смертей. Чому вона виникає? Ви думаєте, тому що йде закуркування саме артерій? Думаєте? Помиляєтесь. Не лише в цьому справа. Постачання кисню та гіпоксія. Добре. Клас. І другий варіант, який виникає, коли немає достатньої кількості мінералів та вітамінів. Добре. Окей.
І зараз я говорю не про те, щоб ви мали поставку робити цих мінералів, розумієте? Краще подивитися, що може перешкоджати їх засвоєнню, або які продукти харчування краще вимкнути, щоб зробити вже 50% вашого результату. Тобто деколи достатньо зробити крок назад, і вже буде краще. Але Ростику що вимкнути? Ростику, як мені діяти? Ростику, допоможи, розберемось, давай ми тут до деталей це розберемо. Мені дуже це цікаво. От якщо вам цікаво, поставте лайк, підтримайте це відео, будь ласка. Ми зараз будемо це розбирати. Так, я за той час подивлюсь, як ви мене тут чуєте. Мене чути, мене видно. Так. Привіт всім, привіт. Дуже радий вас бачити. Дякую за плюсики, дякую за підтримку. Дивіться, значить так. Сіль, натрій, хлор, який ми споживаємо щоденно. От ви скажете, Ростику, та я в сіль вже забув, що таке додавати. Я ще коли до бабусі приїжджав, то вона мені посипала в молоко. А так то я навіть не пам'ятаю. Ні, друзі, дивіться. Це дуже велика помилка. Натрій у нас надлишок суттєвий. А що робить натрій? Ну давайте отак на око візьмемо, так? Ви ж все мене знаєте, ви ж за мною давно слідкуєте, правда? Ну я вам нагадаю. Натрій калієвий насос працює таким чином, що збирає баланс вашого калію та натрію. Відповідно, натрій сидить в клітинах, реабсорбовує вологу, тобто воду, акумулює її в великих кількостях. Ви маєте оці набряки, знаєте, от гравітаційні набряки, і не лише вони, тому що там, коли гравітаційні вже от нога така рівна від литкового м'язу аж до стопи, така дивишся, нога рівна, а дівчинка худа, і ти думаєш, боже, скільки в неї проблем з здоров'ям. Я на цього не розумію, вона та худенька, от вчора буквально були на басейнах, я дивлюся, молода, років 35, худенька, але вже от просто литковий м'яз з'єднаний з п'яткою, прямо, знаєте, як палка якась, як труба. Має бути кісточка, має бути чисто. І це гравітаційний набряк, який принесе їй, ймовірно, швидку смерть. А можливо, навіть принесе їй більше проблем з здоров'ям. А в неї діти молоді, маленькі поруч були, чоловік прекрасний. І вона цього не знає. І я хочу це транслювати зараз, щоб розкривати цю тему. Тобі ніхто про це не буде говорити. Всі кажуть, ти почни їсти зелень. Та якщо ти почнеш їсти зелень, в тебе буде збільшення калію, справді, там буде магній. Ну, добре, що таке зелень? Та, беремо зелене листя. Чим відрізняється хлорофіл від крові? Чим відрізняється? В крові велика концентрація заліза, в хлорофілі концентрація чого? Правильно, магнію. Окей, супер, збалансуємо трішки. Але щоб ви зрозуміли, щоб збалансувати надлишок натрію, потрібно в два рази більше дати калію з магнієм. Не просто магнію, не просто калію, а калію з магнієм. А щоб засвоїти гарно магній, треба ще вітамін В6, залежно яка форма буде. Краще, звісно, хілатні форми, розумієте, засвоєння. Органічні, з білками. Хілатні – це от форми, які легко засвоюються, які дуже органічні. Ну, тобто, які от просто взяв з овочу та отримав. Добре. Друге, як ти долучиш це в свій раціон? Як ти це можеш долучити в свій раціон? Ти починаєш їсти, збільшувати зелень, але ти паралельно доїдаєш каші. Та? Ну, наприклад, ти любиш сочевицю, ти любиш якийсь там нутик, та? Ти любиш каші, бобові особливо. Хлібчик десь там поїв. І що це говорить? Ти втрачаєш засвоєння цих важливих мінералів. Розумієш? Ти не будеш їх засвоювати. Натрій засвоїш, а магній та калій не будуть засвоєні на 100%. Плюс, якщо в тебе діарея, запори, якщо в тебе проблеми зі шлунком, а саме печія, рефлюкси, коли в тебе болить шлунок, взагалі дає про себе знати, ти вже втрачаєш до 80% засвоєння різних в подальшому мінералів. У твоєму навіть кишківнику. Тобто, це така ланцюжкова реакція, про яку треба завжди думати. Читаємо, що вони пишуть далі. Журнал, нагадую, я зараз читаю статтю журналу Lancet. Це медичний журнал, в якому було опубліковано статтю про те, що кожна п'ята людина в світі помирає від нездорової їжі. Розумієте, про що я говорю? Добре, поїхали далі. Ми проговорили про сіль, тепер йдемо далі. Що нас вбиває? Та? Дослідження незалежної наукової дослідницької організації «Глобальний тягар хвороб» визначило харчові звички країн, які скорочують тривалість життя. От тут ми зараз візьмемо за живе. Отже, найбільше
Люди помирають від надлишку солі, 3 мільйони смертей. З 11 річних мільйонів 3 мільйони – це на сіль. Ой, може посолити тобі щось? А? Не хочеш? Давай ти посолю. Хочеш посолити тобі щось? Може хлібчик з'їш? А? Ти ж корисно хліб їсти. Розумієш, про що я? Це, звісно, я трішки утрирую, але логіка має бути. Ти маєш хопитися і триматись за неї. Недостатнє споживання цільнозернових злаків – 3 мільйони смертей. Цільнозернових злаків. А я би взагалі виділив просто оболонки з цільнозернових злаків, а не білки з цільнозернових злаків. Ну, вони ще до того прийдуть. Розумієте, до чого я веду? Тобто ті самі висівки, так? Продукт називається третього сорту. Хто його так назвав? Продукт свиням дають. А люди такі інтелектуальні, такі розумні. Втрата колосальна груп вітаміну Б. Немає шкідливості стосовно глютену, він знаходиться в самих зернах. Безглуздо, поки ми не зрозуміємо це раз назавжди. Я не кажу, що це є панацея від всіх хворіб. Ні. Це навіть не панацея від ожиріння. Зараз людина, яка долучить це, може відчути сильне газоутворення, метеоризм скаже Ростику, боже. Бо правильно, бо це так не робиться, має бути поєднання. Раціональне харчування має бути в поєднанні. Розумієте? Має бути багато з'єднань, щоб запрацювало. Потяг не може їхати на одному рейсі. Тобто вам треба два, як мінімум, ще плюс колеса, зверху ще вагончики, ще зверху там мотор поставити, все прикріпити, щоб він був складений і рухався вперед. А Ростик, я так, як аби ось, знаєш, так от як складу, так складу. Ну, якщо потяг так скласти, він на певній швидкості та й розвалиться. Чи того ви мрієте? До того ви йдете? Ні, не так має бути. Добре, погнали далі. Дефіциту фруктів 2 мільйони смертей. Дефіциту фруктів 2 мільйони смертей. Це нам говорить офіційний медичний журнал. Прикольно, клас. Фрукти, насправді, це прекрасний споживач сонячного світла, наповнення водою, чистою, фільтрованою для нашого тіла. Тобто він споживається і нам дає як провідник. Але є нюанси. Тобто сахароза, яка зараз в фруктах, вона виросла з 2001 року. Ну, щоб ви не думали там, о, наші предки їли, ще там шукали мамонтів і заодно яблучко з'їли кислувати. З 2001 року сахароза у фруктах виросла на 70%. 70, ви вдумайте, зараз 24-й рік, 23 роки пройшло. Сахароза виросла на 70%. Фрукт той самий, яблуко то саме. Ти в магазин зайшов, в 2001 році купив, сахароза така. Зайшов зараз, сахароза інша. В чому прикол? Тому що виробники розуміють, чим солодший фрукт, тим буде якісніший реалізаційний процес. Тим більше ми продамо, тим менше буде застою товару. І таким чином люди будуть стимулюватись. Правильно, та ми реагуємо на солодощі. Наш мозок дає нам дофамінову реакцію. І на цьому виробники, корпорації, які деколи настільки вже звикли нас вважати ботами, що це роблять і таким чином просувають все більше можливостей нам щось реалізувати, та так, щоб ми того навіть не усвідомлювали. Досить, досить. Треба зараз концентруватись і зупинятись. Я за фрукти. Фрукт, наприклад, ну, щоб ви розуміли, вітамін С, та? Ну, всі знають, що такі вітаміни. Нам треба 13 вітамінів, треба 9 водорозчинних і 4 жиророзчинних, А, Д, Е, К. Один з водорозчинних – це вітамін С. Він дуже важливий, класний антиоксидант, дуже велика кількість процесів, але кислоти, от в даному випадку беремо, наприклад, поєднання вітаміну С, нам його потрібно поєднати, знаєте, з чим? З флавоноїдами. Хоча б 100 міліграм у день. А що таке флавоноїди? Флавоноїди – це якраз ті захисні сполуки, які знаходяться в тих фруктах, які кисліші, гіркіші, твердіші, більшій кількості. Які захищають себе таким чином, які ще не готові, щоб їх з'їли. От такий фрукт буде ідеальний. Тому в програмі раціонального харчування, коли я прописую людям будь-який фрукт до 250 грам, я, як правило, вимикаю з тих фруктів, знаєте що? Банан жовтий, виноград червоний, манго і деколи там інші тропічні фрукти, ну, наприклад, там драгонфрут. Він теж досить таки потужний по сахарозі. Чому я це роблю? Тому що людей і так вже збита підшлункова. Глюкагон і інсулін працюють погано. І там цим людям потрібно допомагати.
Саме так. Не збивати більше підшлункову, бо ти розумієш, що зараз твій стан, твоя поведінка, вона залежить від того, як ти харчувався там тижня, два-три тому. Ти зараз є реакцією своїх попередніх дій. Ти представ собі, що ти є реакцією своїх попередніх дій. Ти собі подобаєшся зараз? О, Ростик, знаєш, мені подобається моє мислення, я стала більш спокійнішою, значить ти робиш щось правильне. І ти в минулому зробила щось правильне. Але якщо ти відчуваєш постійна напруга, постійно зменшується стресостійкість, постійно якісь проблеми лізуть, постійно тіло десь там підболює, підколює, ти робиш щось неправильно. І треба зараз звернути назад. Ми зараз з тобою розбираємо важливу тему, що нас вбиває і про що пише медично підтверджений журнал Lancet. Надлишок солі, недостатнє споживання цільнозернових злаків, дефіцити фруктів. Ось. В даному випадку це все виникає в 11 мільйонів смертей. Про це навіть записували BBC. Проблема ще тут така. Вони вказують. Недоїдання корисних продуктів, горіхів, насіння, овочів, клітковини, омега-3 жирних кислот. Ну, омега-3 ви знаєте, так? Алінолеонова. Привіт. Лікозогексоєнова і також ні, так не робиться. Ні. Ну, я не зможу вас долучити до ефіру. Навіщо вас долучати до ефіру? Я зараз хочу розібрати проблему. Давайте так, я запущу рубрику, де я буду робити розбір людей, євродієтолога. От реально, ми з вами будемо зустрічатися в прямому ефірі, але для цього потрібно буде пройти перевірку з моїм куратором. Ви пройдете перевірку, заповните формуляр, щоб я бачив, з якою ви ситуацією. І коли ви пройдете цю перевірку, ви потрапляєте до мене на трансляцію, і ви будете мати безкоштовний розбір. Тобто я такий зроблю 5 розборів саме в прямому ефірі. Там позиція така, що має бути чесне відкриття. Ну просто так вас долучити зараз, та? Це буде неповага до всіх інших учасників. Я маю повагу до всіх, хто мене зараз дивиться. Розумієте? На чому я зупинився? Так, зараз я повернусь назад в статтю. А, недоїдання. Ось, я говорю про омеги. Ось. Алінолеонова. Та, це от, наприклад, коли ви берете там насіння льону, мелите його, з'їдаєте. Це рослинний прототип, який, в принципі, робить префункцію всіх наступних там декозогексоєнової та і ейкозопентаєнової. Тобто вже, в принципі, організм може їх синтезувати. І нам деколи брешуть, кажуть, що так не можна робити. Та? Ну, це вже їхні проблеми. Але от омега-3 до 2 грам має бути. До 2 грам у день. Прикиньте. 2000 міліграм. Це залежно, в якому стані ваш організм, в якому стані знаходиться ваша підшлункова, в якому стані знаходиться жовчина і печінка. І травна система також. На це треба звернути увагу. Тому нагадую, я буду проводити прямий ефір, я зроблю оголошення в своїх соцмережах, я візьму на розбір 5 людей, ми проведемо такі прямі трансляції, де людина мені буде говорити свої проблеми, спроби, де вона там падала, ми будемо шукати корінь і буду давати чіткі рекомендації, де всі інші в подальшому зможуть теж взяти щось корисне. Для мене це, напевно, буде дуже цінно. Тому я з повагою відношусь до кожного, хто присутній зараз у трансляціях, та нас зараз дивиться близько 20 людей по всіх соцмережах. Небагато, та, тому що без попередження, але все рівно, ті, хто прийшли, значить їм найбільше зараз цього потрібно, і це круто. Добре, що вони пишуть далі? По дефіцитах. Треба їсти, кажуть, клітковину, омега-3, і треба їсти насіння та овочі. З насінням я погоджуюсь, тому що я завжди в раціональному харчуванні роблю акцент. Уявіть собі, до мене приходить от учасник, представляєте собі історію, так? Приходить людина, яка взагалі не розбирається в харчуванні. Каже, Ростик, мені дуже дивно, я живу вже 50 років, я не знаю. Це Оксанка. Оксанка, якщо ви будете зараз тут, я просто процитую вас. Ростику, мені 50 років, і я досі не знаю, що я маю їсти. Я знаю, як виховувати дітей,
Я знаю, як заповнювати бланк в реєстрацію якийсь держорган. Я знаю, як робити якісь такі речі, які, в принципі, не несуть зараз великої цінності для мене. Ну от реально, заради того всього я жила. Я, наприклад, здобула вже таку низку, в неї там досить таки солідні хронічні захворювання вже були сформовані, да? Ну, давайте так, візьмемо базу, яка говорить про багато що діабет другого типу. Ну, тобто, тут вже людина на метформіні, доза 0,75, якби там вже по дефіцитах вітаміни В, наприклад, інші дефіцити вже могли сформуватися за той час, поки вона вже, як то кажуть, була щаслива людина, яка отримала як винагороду діабет другого типу, да? Тому що вона не знала. І потім, коли вона каже, я хочу розібратися, що там робити, вона пройшла курс, в мене є курс, зроби собі здорове тіло сам. Вона його пройшла, там було стільки інформації. Цей курс паралельно, це частина з курсу формації дієтологів. Я зараз вчу дієтологів, от деякі куратори у мене в супроводі, це дієтологи, які супроводжують, можливо, хтось з вас вже є навіть на цьому супроводі. І це такий маневр, коли людина через 2 місяці повертається до теми і каже, Ростику, тепер я знаю, що моєму тілу потрібно 50 плюс нутрієнтів щодня. І вона мені каже, от про насіння і насіння соняшника, наприклад, я гарбуза, я зараз буду говорити не про льон там, чи інше насіння, чія, чи годжі, ягоди. Тобто я не буду говорити зараз про це, я говорю про насіння соняшника і гарбуза, які в нас в Україні дуже поширені. Що я буду про них говорити? Що там знаходиться більше, чим у всій їжі, яку ви можете з'їсти, мінералів та вітамінів, нутрієнтів потрібних та омег. Розумієте? Тобто, якщо ви з'їдаєте по 100 грам тих і тих, якщо у вас немає проблем з жовчі, нагадую, і з підшлунковою, немає проблем з травленням, то з'їдаючи це, ви покриваєте приблизно 40 плюс нутрієнтів. Та, там добова норма може бути не закрита через погане засвоєння, залежно з чим ви будете їх їсти. Якщо ви будете їсти насіння з фруктами, це кепська справа, буде мінімальне засвоєння, та, буде переливання там різних мінералів і виведення з вашого організму. Але, все ж таки, вона проговорила це, і знаєте, я десь відчув в переписці, ми з нею не комунікували після того по телефону, вона в переписці написала. І це було як якась така сльоза надії, що в 50 років до неї прийшла істина. Норми метформіну, тобто які прописав лікар, добові дозування, вона знижує ще досі. Вона вже на 0,25, якщо я не помиляю. Розумієте? Бо вона сказала, я починала розуміти, що мені треба. Я знаю, що залити в мій бак автомобіля. Я знаю, чим отеплювати мій будинок. Але я не знаю, чим робити моє тіло здоровішим, тому що я тут живу в цьому тілі. Я ніби власник, але я і не власник. І ця людина перемикає. І чим більше вона в раціональному харчуванні, тим більше вона оце розуміє. Ви представляєте собі, наскільки це цінно? Що кожен з вас, дивлячись цю трансляцію, вже буде виходити з рівня бота. Організації – це такі боси величезні, які дають вам штамп «бот», «бот», і ви деколи підсвідомо йдете і щось робите. Поїв, перекусив, о, потім «о, проблема, так, треба взяти, купити в той самій компанії БАД для схуднення, купуємо БАД для схуднення, зроблено», знаєте, як робот. Досить, виходьте з режиму бота. Будьте людиною, яка довіряє собі, дає собі запитання, дозволяє собі помилятися. Погнали далі. Ми вважаємо, що правильне харчування – це шлях до міцного здоров'я у всьому світі. Це дійсно важливо, пояснило BBC професор Крістофер Мюрер, директор Інституту метрики та оцінки в системі охорони здоров'я Університету Вашингтона. Добре, як це мене вбиває? Наступне. З 11 мільйонів смертей через неправильне харчування 10 мільйонів викликали серцево-судинні захворювання. І це пояснює, чому сіль дійсно біла смерть. Насправді, мені здається, біла смерть – це сіль використана, тобто без солі ми теж помремо. Ну, тобто натрій нам потрібен. Він є в фруктах навіть, тобто нам він необхідний для роботи шлунку, шлункового соку, бо багато людей ще страждають саме проблемою з pH, ну, розумієте, якщо у вас болить шлунок, якщо відчуваєте печію, у вас залужнене середовище. І там теж проблема ховається. Тому мені здається, що тут важливіше не просто звинуватити сіль, а звинуватити халатне відношення людей до постачання натрію, магнію, які збалансовують сіль в організмі. Вибачте, калію, магнію.
щоб збалансувати натрій. Натрій-калієвий насос – це дуже важлива система. Це лімфатична система, яка не має серця, вона рухається завдяки вашим м'язам. Та, потрібно мати активність, але я не говорю людям стартувати по активності, коли вони приходять до мене. Чому? Тому що активність в людини, яка вже і так напівхвороблива, напівапатійна, напівстресова, ну мінімальна може бути, тому що активність – це стрес. І лише коли енергія почне появлятись, коли тіло зможе нею ділитись, тоді можна входити в активність. Розумієте, як все дуже тонко. Так, всім привіт, привіт, чемпіони, привіт новеньким, хто до нас долучається. Дякую вам за лайки, дякую за коментарі. Як ви мене чуєте? Напишіть, будь ласка, в коментар плюсики, якщо чути добре, видно добре. Інстаграмщики, як ви там? Інстаграмщики, як завжди, в топі. Вирулюють все. Так, тіктокери. Тіктокери, ви як? Тік-ток. Приємно, що є люди, які не залипають на цих 15-секундних відео, знаєте, отак, як ці боти, отак гуртають, листають, щоб отримати трішки дофаміну. Ви тут, ви зі мною, ви зараз дивитесь трансляцію, виділили на це час, і це вас змінить. Дякую вам за лайки, дякую, дуже дякую за лайки, супер, прекрасно. Погнали далі. Нас, значить, звинувачення йде солі. У цій статті, нагадую, я читаю статтю журналу Lancet, медичного журналу, який дуже популярний саме в сфері дієтології. І коли я проходив саме сертифікацію євродієтолога, ми на нього найбільше звертали увагу. Ось, і цей журнал використовують як для виведення норм європейських, американських, для українських не знаю. Тобто наші норми трішки відрізняються, і там невідомо хто пише. Та я деколи читаю нам МОЗ, Міністерство охорони здоров'я. Я бачу, ну, мені здається, якась бабуся пише, якій сказали, типу, напиши статтю, бо цей, бо звільню. І все, вона пише. Але цікаво пишуть, ну, молодці, гарно пишуть. Просто там треба бути дуже обережними статтями МОЗ. Тобто бути педантичними. Довіряти, але перевіряти. Знаєте, от. Довірив, на Lancet зайшов, перевірив. Отак. Добре. Сіль також руйнує серцево-судинну систему, призводить до серцевої недостатності. Ну, є в тому правда, збита лімфатична система, блокування. Більшості хворіб, от те, що я говорив, ішемічна хвороба, наприклад, серця, по якій найтоповіша от, по смертях в всьому світі, вона формується також через ожиріння печінки своєї, невисцеральний жир. Багато людей, ви мені кажете завжди, о, дивися, розтику, японці худі, китайці худі. Найбільше смертельні ішемічної хвороби – це в них. Вони помирають через висцеральний жир. В них такий жир в животі твердий, що ти там можеш, не знаю, колоди пиляти. В село приїхав, нема на чому, знаєш, опертися, сперся на китайця і починаєш розпилювати. Тобто йому взагалі буде по барабану. Там так твердо, деколи приходить худа людина, в неї 15-ка по машинці. Ну, тобто, коли ми скануємо людину, вже не одна японка, китайка приходили сюди. Тобто, і навіть мішаний тип був на консультації у мене. Це просто 15 для худої людини. Щоб ви розуміли, в мене одиничка вісцерального жиру. В людини жирної, такої 100 кілограм, яка має зростом там, 1,65 м, може бути 15-14. А це худий дрищ просто з 15-кою. В животі там настільки закумулювався оцей жир. А ви кажете, він рис їсть, соуси їсть. Ну, правильно. В тому і смертність виникає найвища. І це шокова смертність. Тобто, там виходить так, що ти навіть не викупаєш, що просто з тобою стається, потім тебе оперують, і потім за тобою доглядає твоя сім'я. Ну, не саме найкраще, що може відбутися. Коли проводили опитування, як людина хоче померти. Ну, щоб ви розуміли, як люди відповіли. Вони кажуть, я би хотів так, як от нормальні люди, здорові люди помирають там 4-5 ранку, просто вимикається серце під час сну, і вони засинають. Найлегша смерть, яку тільки можна собі представити. Ну погодьтесь. А коли ти стаєш обузою для сім'ї, коли ти, наприклад, і свідомо до того йшов, та, може бути якась транспортна катастрофа, ще якісь штуки, тобто ми не застраховані від цього в нашому житті. Але коли ти сам їж дерьмо і потім свою сім'ю зводиш до того, що вони за тобою починають доглядати навіть в молодому віці, це вже трішки. Напевно, некрасиво. Тому завжди думайте про це. От. А от зернові фрукти та овочі мають протилежний ефект. Вони працюють як кардіопротектори і знижують ризик розвитку серцевих захворювань. Влучно. Мені дуже подобається. Просто вони деколи беруть ціле зерно і пишуть про його користь. Я, наприклад, виділяю завжди оболонки. Та? Оболонка має найбільшу кількість вітамінів, найбільшу кількість корисних елементів.
Все відбувається тому, що перистальтика починає формуватися, йде очищення зайвих жирів. Глікокалекс починає... Глікокалекс? Як вам пояснити? Дивіться, є така штука. Рибу, знаєте рибу? Риба. Хтось мацав рибу колись? Отакий слиз, який сформований на рибі. У вашому кишківнику є глікокалекс. Така штука. Клітини виділяють глікокалекс. Тобто кожна клітина має таке от виділення, знаєте, ті бактерії, які в нас там живуть. Це такий слиз, який дає можливість проскользувати. І ось коли цей глікокалекс пошкоджений, тоді починаються проблеми. Там дирявий кишківник, запальні процеси в кишківнику, застої, наприклад, в кишківнику та затори, скажімо так. Вони починають формувати дефекти реабсорбації, а коли ти починаєш збільшувати кількість, от як вони пишуть там зернових, ти починаєш якби просувати. Люди зразу беруть, з головою кидаються, починають їсти різні зерна, крупи там, беруть висівки, посипають там їх ягодами, якимись там суперспеціями, там з гімалайських гір, козячими какулями, та відкривають п'яту чакру на сонце, запускають сьому чакру на місяць, і тоді пускають пару сльозинок в цю кашку, з'їдають її і починають відчувати, як їм стає краще. Ні, це безглуздо, це дуже абсурд. До абсурду доведений ритуал, і треба розуміти, на мій погляд, що зерно саме по собі – це протеїн, білок, клейковина у більшості бобових, яка перешкоджає, по-перше, зв'язуванню ваших мінералів, які якраз і виникають в дефіциті. От ті, що от ви бачите, наприклад, зараз хвороби, проблеми, це через те, що був перенабір чогось і сформувався дефіцит чогось. Тонка тема. Дуже тонка тема. Тут будьте уважні. Зрозуміли, про що я кажу? Коли ви їсте, наприклад, там кашу, найкраще, до речі, на мій погляд, каша, яку можна їсти, це гречана, не в розвареному форматі, тобто там найбільш сприятливіший білок. Найнебезпечніше – це нут, наприклад. Нут і сочевиця. Внутрішня частина, саме білкова структура, вона найнебезпечніша. З тим завжди будьте пильні, обачні, як хочете називайте, треба до цього звикати. Добре. На рак і діабет другого типу припадає решта смертельних випадків, пов'язаних з харчуванням. Ну, правильно. Ну, на діабет та рак. Добре. Діабет другого типу, насправді, це вже як... Раніше думали, що це якась генетичний баг, якась хвороба. І казали, якщо в тебе там батьки були діабетики, то ти слідкуй. Відслідковую, щоб тебе не взяло десь. І насправді вони мали рацію, але дуже глибоко помилялись. Бо кожна людина вмикає певні гени. От і гени, які активовуються в певний момент, залежать від того, як ви харчуєтесь, як ви себе почуваєте, наскільки ви якісно спите, яка у вас активність. Але на мій погляд, коли ви починаєте там займатися сном, це там другорядні речі, тобто сон буде класний, коли є забезпечення магнію. Хороше. Коли йде забезпечення амінокислот, класне, щоб продукувати мелатонін, щоб гарно спати. Спочатку, налагодивши харчування, тоді буде і тренування, і буде сон, і буде багато всяких ніщечків. Знаєте, як в мене друг казав, каже в школі, Ростік, стільки ніщечків сьогодні в нас. Я кажу, кажу, Вовчик, клас, ніщечки, так звучить класно. Скільки чого їсти, світові норми харчування, бачите, рекомендовано. І також є паралельно споживання грамів у день. Дивіться, значить так, горіх і насіння, 25 грам, пише. Так? Молоко, 443 грами. Насіння рекомендовано 25 грам, а їх споживають 3 грами, прикиньте. Оце прикол. Я б, наприклад, дивився зразу хоча б на 50-70. Ну, щоб ви розуміли, коли учасник до мене приходить на раціональне харчування, коли з ним збалансовуємо роботу шлунково-кишкового тракту, ми збільшуємо до 55 грам насінь для того, щоб забезпечувати велику кількість мінералів та вітамінів. Бо якщо ви подивитеся концентрати там важливих дефіцитних вітамінів, то в насіннях їх дуже багато. Особливо не просмажені, особливо без солі долучати треба. А тут пишуть, що споживають 3 грами. Срав пес, оце так. Журнал, наголошую, я зараз читаю журнал, медицинський журнал Lancet, який говорить правду. Ну, або пробує її сказати так, як він її бачить.
Так, рухаємось далі. Супер, давайте так, перевіримо зараз, як ми, як ви, як я. Я добре, я себе почуваю класно, я зараз з вами. Я ще буквально хвилин 5-10, бо в мене зараз чекає тренування. І плюс запису тренування для влогу. Як ви? Ви ловите те, що я говорю? От те, що я розповідаю? Про молоко я пропущу насправді, та? Тобто молоко я б нікому не рекомендував. Тут рекомендують пів літри в день, споживають 71, наприклад. Та? Це за межами мого розуміння, чому ще досі його рекламують. Я розумію, що є компанії, які забезпечують дослідницькі якісь системи, і багато цих компаній – це молочні. Ну, давайте так, будемо уникати цього. Цільнозернові. Цільнозернові, 126 грам. Не написано, в якому вигляді, сухому чи звареному, але споживає 29. Я би, знову ж таки, не акцентував увагу на споживання, наприклад, цільнозернових, а саме на їх лушпиння, тобто більше користі, більше вітаміну, менше шкоди для нашого тіла. Бо наше тіло не звикло до такого тиску клітковини, точніше клейковини, як глютен, яка знаходиться в цих зернах. Нагадую, найбезпечніший, на мій погляд, це є гречка. Наша гречка, до речі, іспанців називається Альфа-Фрон. Я коли кажу, типу, ти Альфа-Фрон можеш купити собі там в Карефурі чи де хочеш? Вони такі, Рос, ну ти тєндо надо? Ке паса, тіо? Ке Альфа-Фрон? Ну ось кучаба антез надеш? Діго, оу, а дентро де Україна тенемус монтон, тіо? І я йому кажу, що типу, ми в Україні гречку їмо просто, я просто не знаю, як до вас що вона не дійшла. І я побачив в Карефурі, потім в таких, знаєте, екомагазинах зелену гречку тут продають. Ну, насправді круто, тобто люди вже можуть собі купувати. На мій погляд, там найбезпечніший білок, який тільки можна собі представити. Добре, червоне м'ясо рекомендують 22 грами, а споживають 27 в середньому. Ну, теж відносне питання, тобто якщо ти любиш їсти і забезпечуєш всі мінерали, нутрієнти, тобі потім м'ясо навіть не треба, розумієте? Тобто м'ясо відпадає так, як от як те, що тобі не потрібне, та от ноготь там вдарив сильно. Не знаю, що це таке було. У мене була така історія, я як прищемив двері такі металеві, броньовані, у Львові, пам'ятаю, як мені прищемило нігтик оцей, походу. Він почав злазити, темніти, чорніти. Він відпав як непотріб і виріс новий. Ну от м'ясо так само має відпасти. Його не треба так, все, я йду в веганство. Я буду вегетаріанець, і мені вже нічого не цікаво. Ну, ти просто йдеш в веганство, бо у тебе якісь принципи, ти хочеш комусь щось доказати, і ти так на веганстві там і накриєшся. Так не потрібно цього робити. Дивіться, по солі взагалі треш повний. Ну, рекомендована, дивіться, європейська доза насправді там 3000 мг, 3,2 грами виходить. В Америці навіть збільшили вже. І споживають 6 грам. Ну, споживають набагато більше, в середньому 6 грам. Тобто, щоб ви розуміли, середньостатистичний українець, який любить там сало, малосольні огірочки, багатосольні огірочки, квашені огірочки, хлібчик, срібчик і тому подібні речі, споживає близько 15 грам солі. Щоб збалансувати 15 грам солі, має бути 15 грам калію. Має бути хоча б мінімум 5 грам магнію. Грами, це ми говоримо про чайну ложку солей, магнію, калію та столову ложку солі і столову ложку калію в подальшому, щоб збалансувати ту сіль. Тому, на мій погляд, в першу чергу, те, що я говорю на початку трансляції, на початку цього запису, треба вимкнути деякі речі, які будуть вас робити хворими, і ви вже на 50% станете ефективнішою людиною. Буде ваше тіло мрії, буде ваша енергія, буде ваше бажання тренуватись, буде ваше бажання кохати людей, любити їх, любити близьких, дарувати їм радість, збільшувати свої доходи. Ви думаєте, знаєте, я тут сижу дієтолог і нічого більше, крім дієтології, не розповідаю. Я просто не розповідаю вам історії, коли мені люди пишуть, Ростику, я зараз там, я був в такому-то стані, та? У мене була апатія, депресія, мій керівник взагалі хотів мене звільнити. І через 5 місяців, там, наприклад, Тарас, наш учасник, став керівником відділу. І замінив того керівника, який хотів його звільнити, почав заробляти купу грошей, став успішним, тому що дозволив своєму тілу трансформуватись раціонально. Я деколи не ділюся, знаєте, жадібності тими історіями, бо вони мене гріють. Але я розумію, це помилка, тому що ви маєте це знати, це правда. Технологічно оброблене м'ясо, ну, 190%, тобто люди там просто жруть і ніяк не можуть заспокоїтись. Тому що там багато солі, в'ялені ковбаски оці, м'ясні сардельки, сосисочки і все, що з ними пов'язано.
Добре. Немає країни з ідеальною системою харчування. Десь краще харчуються, десь гірше. Це свідчить про те, наскільки світ далекий від оптимальної корисної дієти. Боже! Це пише класно! BBC це пише класно, журнал Lancet. Накінець-то до людей доходить. Потрібно вмикати. Тобто я зараз маю терміново переводити раціональне харчування також на американський ринок. Мені деколи важко, буду з вами чесний, тому що ти стараєшся, ти приносиш для України стільки користі, ти ділишся інформацією з європейського ринку, з іспанського ринку, та? Тобто саме от тут я більше отримую інформацію. Аргентина, Америка, Сполучені Штати мається на увазі, Австралія. Я беру з всіх континентів інформацію, вивчаю її, ділюсь з вами, а деколи приходять такі люди, такі свині, таке пишуть, щось видумують собі, щось накручують, і переважно це пишуть якісь жирні, якісь невпевнені в собі люди. Я думаю, Боже, ти стараєшся, ти хочеш допомогти цим людям, візьміть. Але люди вже настільки ржаві, настільки вони внутрішньо там акумулюються, знаєте, як болото формується, було чисте озеро, починає пересихати потічок і формується болото. Треба довіряти, треба любити і цінувати те, що тобі дають. Ну, тобто, ви можете замкнутися і от отримувати інформацію, яку вам дають дієтологи, наприклад, в українському ринку. Я читаю деколи статті МОЗ, і я просто в шоці. Я в шоці, та, є багато корисної інформації, я ціную взагалі, що вони цим займаються. Могли б сказати, так, все, ми не займаємось. Вони все рівно щось доносять, але стільки оновлень пропускається. Дякую тим, хто от зараз ви дивитесь мене, та ви вже наближені до більшого ідеалу в раціональності харчування. До вашого тіла, енергійного, потенційного, без голоду, без пігулок, без противного харчування, без гормонів. І ви виростете і в кар'єрі, і в сімейних справах, чи там в стосунках. Ясно? Коли біля тебе знаходиться прекрасна, симпатична, гарно пахне, там, чи чоловік, чи дівчина, та? Ти в подальшому будеш старатися все більше для неї робити, більше вас довіри, більше чесності. Тобі нема що приховувати. Бо коли провели тест і розпитали в стосунках, скільки в кожного є прихованих речей один від одного, ну, мене шокували ці дані. 90% людей просто живуть в ілюзії якоїсь брехні, щоб подобатись іншій людині збоку. Коли вони, наприклад, жирні, вони компенсовують це підтакуванням. Та-та, сонечко, я тобі все зроблю. Та-та. Тобто, досить. Чоловік має мати своє слово, дружина має мати своє слово. Кажуть, чоловік – голова, жінка – шия. А ти дивишся деколи і думаєш, бляха-муха, навіть тут харчування впливає. Як ви? Ловите, що я говорю? Ану, давайте, лайчики, будь ласка. Хто там зараз зі мною? Хто в темі? Ану, плюсаніть трохи, плюсаніть. Поставте плюсики, будь ласка. Плюсики в коментарі і лайки. Я буду бачити, хто з вас активний. Давайте прямо зараз спалюємо ваші срані кілокалорії, які от прилипли до вас у той жир противний, який бісить на боках. Давайте, будемо палити пальчиками його. Ось. Читаємо далі. Професор Нітта Фарухі з Кембриджського університету пояснила. Вважають, що ці продукти, а саме горіхи та злаки, хоч і багаті і корисні на жири, однак додають зайвих кілограм. Зрозуміли? В дослідженні рекомендують. Один професор з того ж самого дослідження говорить, що є і мінусова зона. Клас. Зайвих кілограм. Більшість людей не розглядають їх як основу. І правильно роблять з одного боку. Бо коли ти просто будеш їсти горіхи та насіння, чи там горіхи та злаки, ну, це просто буде дефіцит, авітаміноз, і ти будеш приходити, наприклад, в стан хворіб, тому що засвоєння буде твоїх мінералів зменшуватись. Це прикольно, дуже класно, що вони це написали. Більшість людей не розглядають їх як основну їжу, крім того, вони зовсім не дешеві. Ну, справді, для тих, хто хоче там бразильський горіх макадамію, ну, тобто, я розумію, це безглуздо, але грецький горіх. Вчора буквально дзвоню своїм рідним в село, кажу, як ви там рідненькі, як ви? Кажу, їсте горішки? Вони побачили, що моя доня, вона їсть горішки. Вона їла горішки, і її дядько, мій вуйко, каже, Ростик, каже, а ми от зимою їли грецький горіх. Бабуля каже, типу, у нас їх дуже багато. У нас дуже багато горіхів, але ми їх не їмо. Як це тупо?
купувати хліб, їсти його, купувати соуси, купувати цукри, технологічно оброблене м'ясо, але не їсти те, що тобі дала рідна земля. Горішки, от навіть які мають велику кількість, та, головне, щоб вони не гірчили, є там свої якісь норми адекватності. Але, блін, рідна земля тобі дала, і ти це ігноруєш, потім, ой, голова болить, то, напевно, через погоду. Ти, чувак, ти тільки що з'їв бургер, ти з'їв купу переробленого м'яса, і тебе болить голова через погоду, ну, знайшов кого звинувачувати, вибач мене. То так не працює. Добре, поїхали далі. М'ясо і цукор нам не друзі. Ну, подивимось. Жир і цукор, що шкідливіше? Зв'язок між червоним м'ясом та ризиком раку високий. Але в останні роки ці теми привертають значну увагу з відомих ЗМІ. Тобто, ну, ми бачимо, що вони говорять, вони дійсно не роблять нас здоровішим, але дефіцит овочів та фруктів, цільнозернових злаків і горіхів шкодить значно більше. Тобто, про що ми говорили? Що не так важливо, чим ти переїдаєш. Ти переїдаєш, бо в тебе дефіцити. Коли ти не доїдаєш, от учасник клубу, який приходить до мене, він такий: Ростик, я не можу все з'їдати. Я кажу: так, давайте зараз не сперечатись, будь ласка. Ми погодили з вами, що забезпечуємо максимальний грамаж. Це не стосується людей, в яких є мігрені, тобто в яких є проблеми зі шлунком. Я говорю про людей більш-менш здорових. Ми з ними максимально накидуємо харчових продуктів, дивимося, як реагує організм, забезпечуємо і потім робимо періодизації по харчуванню. План коливається. Пам-пам, хто був, той знає. І люди такі: а знаєш, а я вже не хочу цієї поганої їжі. А я вже цього не хочу, я вже це перехотів, а я... І люди такі: вау, шок! Правда? Цікаво виглядає. Крім того, вчені виявили, що люди також зловживають газованими напоями. Правильно? Так і буде. Газований напій – це стимулятор гормонів. І можна сміло вважати, що все, що стимулює гормони, швидке викидання, наприклад, дофаміну на високому концентраті цукру, і не треба ні говорити «Кока-кола на аспартамі, без цукру», що цукор, що цукрозамінники, б'ють твою печінку. Якщо в тебе хоча б 3 вісцерального жиру, пункти, по статистиці світовій, то припини взагалі дивитись ту сторону. Але ти не припиниш, тому що всі грибки, все те, що в тебе там підмучується всередині, воно тебе просить, тебе буде викликати в голову, тебе буде боліти голова, ти будеш відчувати депресію, ти будеш бути в апатії, тобі треба випити щось солодке. Я вже забув, коли я останній раз пив, розумієш, 5 років пройшло, я йду, дивлюсь, люди п'ють кока-кол, думаю, ніфіга собі, ну, тобто, вже до месту тоді краще випий. Ну, просто швидша реакція буде. Розумієте? Я про це говорю. Ну, я не рекомендую пити доместос, тому, будь ласка, хто зараз дивиться це відео, це був жарт, хто не розуміє сарказму. Так, дивимось. Ну що ви, готові ще трошки? Ще трошечки, я обіцяю. Зараз вже я буду завершувати, і мені треба ще буквально трішки. Чи є успішні країни? О, країни Середземномор'я, зокрема Франція, Іспанія та Ізраїль, мають найменший у світі показник смертності через неправильне харчування. Клас. Гірші справи у мешканців Південно-Східної, Південної та Центральної Азії. Вони очолюють рейтинг смертності з цієї причини. Ну, давайте піднімемо руку, ми Україна, ми тут, клас. Ось, так що ми входимо в рейтинг. Не знаю, бути в антирейтингу прикольно, напевно, але не весело. Тобто, якщо ти українець, ти маєш якісь певні звички, ритуали свого харчування, от саме ті застілі, які нас там роблять більш нещасними, знаєте, кажуть, зібралися, щоб відсвяткувати своє майбутнє нещастя. Безглуздо. Нема такого. Не треба це робити. Тому, насправді, ми війшли в рейтинг. Я вас вітаю. Ми люди, які одні з топових по захворюваннях і по смертностях від того, що погано їмо. Найнижчий показник смертності через погану дієту зафіксований в Ізраїлі. Які в них звичаї, нагадайте мені, будь ласка. Які звичаї? А в них дотримання строге посту. А в них дотримання релігійних, традиційних підходів до харчування. Знаєте, хто створював релігію колись, та це, я думаю, це був... прекрасний або прекрасне угрупування людей, яке мало намір не лише змінити свідомість, але вони розуміли, що кишківник, він при народженні формується перший в людини, в немовля, в започатковому стані. І він головніший за мозок, ну вони так вважали.
І це так круто, що зараз якісь певні закони харчування, ритуали в будь-яких релігіях, вони приходять до того, що допомагають нам тримати наше здоров'я. Вау! Клас! Так, скільки солі не шкодить вашому організму? Запитання. Я вважаю, що варто дриматись норми 1-3 грами у день, не більше. І краще їх споживати з продуктів без концентрату. Добре? Так що у підсумку? Нам підбили підсумок. Головне не вага, а якість продуктів, пояснює професор Мюррей. Треба їсти менше солі, а більше овочів та фруктів, цільнозернових злаків та горіхів. Прикольно. Просто тут немає розуміння про цільнозернові злаки. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, обов'язково цю трансляцію потім в записі в Ютубі. Я тут записую її окремо. Подивіться її, будь ласка. Бо я по злаках не можу рекомендувати її, ну, в випадках 85 для людей. От реально, приходять до мене люди, ми з ними переходимо, сходимо з голки злаків, і люди стають зовсім іншими. Там така легкість в тілі, що ви просто не можете собі уявити. Однак це недешеве задоволення. Підрахували, що в бідних країнах на 5 фруктів і овочів на день витрачається 52 доходу родини. Необхідно розповідати людям про користь здорового харчування. І вони робитимуть правильний вибір. Однак, якщо магазини продаватимуть шкідливі продукти за акцією «Купи один, отримай ще один безкоштовно», то харчове просвітництво просто зійде на нівець. Те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, люди приходять, купують і отримують дуже багато, ніби дуже вигідно, а потім вони купують ліки. Дуже багато, спочатку дуже мало, потім потрошки воно зростає, щодня приймають, інвестують, тобто всі гроші, які вони економили, вони тратять потім на лікування і ще в десятки разів більше. Безглузда тема, безглузда. Тому думайте зараз свідомо, в що ви інвестуєте. Бо ваше багатство і залежить від того, як ви зараз вкладаєтесь в харчування. До мене приходять люди деякі, які вже настільки прокачали себе внутрішньо, кажуть: Ростику, давай так, якщо є можливість, я заплачу в два рази більше, але я хочу прийти зараз. Я кажу, це, на жаль, так не працює. Треба йти поступово, прийти з куратором, заповнити формулярі, подивитися, на коли в нас буде звільнення нового учасника, тобто старого учасника, щоб взяти нового вас. Це не працює так, знаєте, я прийшов, і я собі там зроблю VIP-місце. Ні, треба йти поступово, треба йти системно. Я розумію, що моя система – це дуже чітке прорахування, і мені не треба робити галопом по Європам, знаєте, мені треба детально вивчати. От буквально в вересні, так, ми проїхали всю Італію майже, верх Італії, без чобітка. Я не скажу, що я проїхав її на 1000%, тому що я в кожному місці максимум затримувався на 2 дні. На 2 дні. А там стільки всього можна було подивитись. Отак люди по харчуванню їздять. А я хочу, щоб ми запустили систему, де я все прораховую, і людина поступово виходить на той рівень, коли вона сама підтримує своє харчування впродовж життя і пише мені через рік: Ростику, блін! Клас! Я далі в моїй формі! Крутяк! Такого не було, я коли худ зразу набирав. Тому давайте так, підсумуємо. Вчені переконані. Треба припинити говорити про шкідливість цукру, солі та жирів, а натомість пропагандувати здорове харчування. Бо великі біг-боси, які вас, як корпорації, заганяють спочатку на голку цукру, на голку олій, на голку молочних продуктів, на голку м'яса, на голку яєць, на голки сиру, там тому подібних штук. Потім, якщо ви подивитесь, вони є чомусь дотичними інвесторами компаній, які виробляють метформін, статини. А це ж причина і наслідок. Розумієш, вони просто з тебе будуть збивати гроші, і рано чи пізно ти будеш платити набагато більше. Моя думка така, от як більшість історій, які ти чуєш, люди прийшли, написали, попросилися, вони отримали вхід, вони отримали напрямок, вони взяли раціональне харчування на 1000%. Так, а ну я зараз вам покажу перший крок, який ви можете зробити. Писати мені зараз не потрібно про місця, бо місць немає, в мене супровід зайнятий, будь ласка, не пишіть, я вам дам іншу штуку. Я вам дам зараз поки стартовий доступ, щоб зі мною більше познайомились. От давайте так, даю, відкриваю, а ви беріть. Хто не візьме, той не візьме. Тобто тут в нас є
О, тепер ви всі бачите. Є в Ютубі, там, в Фейсбуці, в Інстаграмі є можливість просканувати код. Це міні-курс, який ми зробили з командою. Його вартість $267. Ми його даємо безкоштовно. Це буде перший вхідний білет. Потім, коли ви його успішно будете проходити, я дам сигнал Анні Марії. Це наш відділ турботи, зовнішній відділ турботи. Вона вас набере і з вами обговорить всю детальну інформацію і дасть мені знати, наскільки ви готові діяти. Наскільки ви готові бути наповненою людиною. На цьому сайті ви заходите, реєструєтесь. Обіцяю, якщо ви будете йти по всіх вказівках, які я буду вам надсилати, вам буде прив'язаний менеджер Анна Марія, відділ зовнішньої турботи. Вона з вами поспілкується, вона виведе вам максимально цінний шлях до трансформації. Ось тут, ви бачите зараз я так бам-бам-бам-бам. Є код, і ви там його можете сканувати прямо зараз з телефону, переходити сюди, реєструватися собі і бути вислуханою людиною. Писати мені зараз в приват не потрібно, будь ласка. Мені на особистий супровід зараз писати не потрібно, ще раз наголошу, тому що супровід переповнений. Будь ласка, спочатку пройдіть, познайомтеся взагалі, доторкніться до раціонального харчування. Прощупайте його. Ми з вами розібрали, що навіть журнал Lancet, BBC, Мознаш, вони мають певні акценти. Знаєте, таке враження, що як от є така легенда, приказка, не знаю, як це назвати, коли сліпці, сліпий, глухий та ще хтось, вони там щупали слона. І кожен щупав іншу частину, та? Чи там просто три сліпця щупали різні частини слона, і вони там, хтось нащупав хвіст і каже, о, це змія. Хтось нащупав там ногу, каже, о, це дерево. І, розумієте, виходить так, що кожен там щось прощупує, і такі, як борщ вариться, та? Поки ти з борща не вийдеш, ти не побачиш взагалі, що там відбувається. Ти в борщі кип'ятишся, варишся, тебе переливає вліво, вправо, хаос. Вириваєшся звідти, відкриваєшся, бачиш реальність, дивишся вліво, дивишся вправо, слідкуєш не лише там за українськими якимись даними, показниками, міжнародними даними. Ви навіть бачите, що є багато критеріїв, які навіть Lancet не показує для нас. Вони самі собі дають суперечливі рекомендації. Дуже багато цінного вони роблять. Просто коли, от, наприклад, пані Оксана, та дякую вам, дякую, слава Україні, супер, от наша клієнтка, вона з внуками, з дітьми, всі вже підлаштовуються до цього харчування. От, пані Оксана, якщо ви тут ще, ви можете трошечки нас замотивувати, дати нам енергії до руху такого. А я от буду потрошки завершувати, бо треба вже йти тренуватися, ще попереду активність, тому що сьогодні в мене прийшло бажання, натхнення потренуватися. Я тренуюсь 15 хвилин у тиждень, розумієте? 15 хвилин у тиждень. Дехто каже, Ростик, в тебе там тіло, моделі. Як ти тренуєшся 15 хвилин у тиждень? Раціональний підхід. Тренування і харчування. Якщо б я там тренувався по практиках МОЗ, там, чи інших практиках тренування, і по тих ж практиках харчувався, то, вибачте мене, я б так і робив. У мене 25 років був преддіабет. Цукор був високий, гормони, які в мене були завищені, непотрібні гормони для мене, та? Що в мене ще було? А, креатинін був високий. Я приходжу до лікаря, кажу, ей, лікар, у мене креатинін завищений, це ж погане функціонування нирок. Ні, не парся, ти маєш м'язову масу, все нормально. Я кажу, блін, а які наслідки можуть бути? Ну, камені можуть бути, каже мені. Ну, будуть камені, то будемо вже там дивитися, будемо розбивати їх, будемо пропивати таблетки. Я кажу, блін, іспанський медик, кажу, блін, ну реально, як ти так мислиш взагалі? Хто тебе так навчив мислити? Ти дивишся на того медика, і тобі шкода взагалі слухати його. Тому що ти бачиш, побита жирна людина, обвисла вся. Думаєш, бляха-муха. Це, напевно, дефект дієтології, я не знаю. Я починаю розуміти, так, їх треба слухати лише тоді, коли треба зробити важку операцію, швидко, так, хірургічне втручання. Я дуже їх ціную, медики – це прекрасні люди. Просто медики, які, крім того, щоб просто йти по шаблону, дають людям якесь розуміння, якісь корективи, вони починають допомагати. Це служіння, яке ти ніде не купиш. Тому, будь ласка, дуже педантично відноситесь до всього, що вам рекомендують. Пані Оксано, дуже дякую. Дякую вам, дякую, що ви зі мною, дякую, що рухаєтесь вперед. Ось ви бачите, наші клієнти, які вже в приватному супроводі, там зовсім інша матерія, там щось таке, де ти от
Уяви собі, ти зранку прокидаєшся, йдеш по ранковій росі, і ти відчуваєш той шелест травички, листя, а ця роса прилипає там до ніг, охолоджує твої п'яти, стопи. І ти такий проходиш, цей вітерець, сонячне проміння, туманчик легенький такий. Тобто, щоб це все відчути, от максимально якісно, кожного дня, щоб це відчувати, треба всередині мати баланс гормонів налаштований. І я тут для того, щоб тобі допомогти і пояснити, як це зробити. Я тут для того, щоб тобі також надати подарунок. Ось сюди клікай, реєструйся. Так, ще TikTok щось мене просить. Так, зараз. Клікай, скануй код, реєструйся, отримуй мій доступ до міні-курсу. Ми його створили для тебе. І обіцяю, ще раз наголошую, до тебе буде прив'язаний менеджер Анна Марія, якщо ти проходитимеш усі кроки в переписці зі мною. Будь ласка, це зроби. І плюс ти отримуєш бонус, якщо ти напишеш, що ти хочеш бонус, топ-5 продуктів на кожен день. От такий бонус. Хочеш отримати? Ось такий бонус ти отримаєш, коли зробиш ось це. Проскануй, і Анна Марія тобі зателефонує. Звучить прикольно. Ну як ви, взагалі вам сподобалось? Поставте, будь ласка, лайки, якщо ви отримали інсайт, якщо вам зайшла інформація, якщо ви відчули, що, блін, тато, то, що мені треба, ростик, я так довго шукаю, я так довго в тому плутаюсь, і я розумію, що у вас виникають проблеми. Тобто, кожної людини, яка зараз це дивиться, є якась внутрішня проблема. От признайся собі, яка в тебе проблема? Хочеш позбутися живота, хочеш позбутися жиру, хочеш позбутися набряклості по тілу, хочеш оздоровити трішки своє тіло, та? І ті всі проблеми, вони тебе будуть давити, якщо ти нічого не зміниш. І я розумію, що в тебе є або мотивація до, або мотивація від. І просто мотивація від буде вже тоді, коли ти мені подзвониш або напишеш нашому менеджеру, куратору, або коли зареєструєшся до нас. Тоді, коли вже буде проблема, лікар скаже: о, ну що, 2 тижні там тобі ще, 3 тижні, далі там подивимося. Попередь рідних та близьких. Ну от, такі люди приходять, сідають, ти, уяви собі, як мені слухати такі історії. Люди приходять, сідають навпроти, в кабінеті розповідають історії, кажуть: дивись, от, оце вирок медика. Блін, треба допомога Ростику. При тому, що ця людина була рік тому на консультації, заплатила шалені гроші. О, ну ще лайчик поставте. Вау, клас! Круто! І вона в подальшому не мала мотивації до, але мотивація від людину поміняла. Людина оздоровлюється, знімають показники, симптоми стають м'якшими. Тут має бути зміна. Якщо довіра є тут, довіра провіднику. Мені, як провіднику, довіряють десятки тисяч людей. І це прикольно. Але не в тому фішка. Всі люди однакові. Я працюю з іспанцями, з китайцями, з японцями. З Лондона приходять люди, які вживають трамадол на наркотиках. З ними найважче працювати. Якщо ти не вживаєш трамадол, то з тобою буде просто, повір мені. Ти зможеш це зробити без голоду, без пігулок, без противного харчування. Просто скануй код в Ютубі або в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Твічі. Скануй, обов'язково реєструйся, і ми зустрінемось. Якщо ти не підписаний на мої соцмережі, підписуйся зараз, і ти будеш бачити маленькі, короткі відео, які кожного дня будуть тобі як тригер, нагадування. А, от, це вмикаємо, супер, вмикаємо сьогодні це. Маленькими-маленькими кроками пробуй, прощупай, і ти побачиш, як то працює. Так, виділяю коментар пані Оксани. Ми ж вже з вами цей міні-курс пройшли ще раніше. Ми з вами мого лікаря здивували. Я перейшла на харчування замість пігулок для покращення тиску. Є! Ми здивували лікаря! Пані Оксана, супер, клас! Бомба, приємно. От як я можу, не читаючи такі коментарі, не запалюватися мрією допомогти мільярду людей? Уявіть собі, що таких буде мільярд людей, як пані Оксана. Точно з вами вони будуть дотикатися, і це будуть щасливі люди, це будуть добрі люди, це будуть люди, які відчувають радість і наповнення, і все більше вони себе удосконалюють. Це прикольно. Я дуже дякую вам, що ви є. Дякую, що ви можете це транслювати і так сміло цим ділитися. Пам'ятайте, якщо ви будете підписані на мої соцмережі, у вас є шанс вийти зі мною в прямий ефір, де я розберу вашу ситуацію, і ми подивимося, які кроки зробити найкраще. Я вам дам певні рекомендації по моїй практиці, як ви можете що ввести, що забрати, і як допомогти собі. Але це треба бути підписаним на мої сторінки у соціальних мережах. Я зроблю певний відбір,
ви пройдете відбір з внутрішнім відділом турботи, з нашою Христиною, і вона мені надасть того, хто буде самий відважний, самий чистий, самий яскравий, самий такий, знаєте, готовий до змін, або готова до змін. Ось таким чином. Ого, тіктокчани, блін, всі почали заходити, я вже хочу виходити, розумієте? Так, я перше завершу для влогу. Влог, всім па-па, дякую, що ви були з нами. Oh,